вакцинували себе? Поки не поспішаю. Чому не поспішаєте? Чекаю перевіреної вакцини. Перевірені, надійні. Ну і звичайно, щоб держава все-таки займалася дійсно в правовому полі освітлювала це питання, так? То дійсно спеціалісти, з медичних інститутів, якісь професори, наприклад, дійсно освітлюють цю інформацію про різні вакцини, їхні переваги там, і таке інше. Хоча, наприклад, антитіла хоча б діяли там, принаймні хоча б років 10, розумієте, скільки мені відомо, там, щось півроку чи рік. Це вважаю дуже мало просто. Тому що за рік явно це не закінчиться п'яте проблеми, розумієте. Чи вакцинувалися ви особисто? Так, да, я вже маю сертифікат. Да. Не хотим умирати. Хотим довго жити і щасливо, як черепахи. 300 років. Решила сделать, тому що ребенку 9 місяців, вона на груді, старшому буде 9 років. І якщо не буде вакцини, не поболіє, ко мені доктор не приїде, і я попасть в лікарню не зможу. Поэтому пришлось, как бы, ну, если бы не было таких вот, допустим, наши доктора могли приезжать и к вакцинируем, я бы не вакцинировалась. Мы не сделали вакцинацию с мужем, и, с большим сожалению, он 11 октября умер, вот, и у него оторвался тромб, но последствия это того, той же, это заболевание коронавируса. Вот, потому что я поехала, дети меня заставили принудительно пойти сдать тест, и у меня оказалось тоже коронавирус. И я сдала тест и была в ужасе от этого, потому что мы думали, что мы просто гриппуем. Просто гриппуем. А вышла такая беда. Чи будете робити вакцинацію? Обязательно. Обязательно. Ніяк не ставлюсь. Чому? Яка ваша думка? Яка ваша позиція? Ну, государство никогда не думало за людей, а тут вдруг резко подумало за людей. У нас чомусь немає Джонсонс, а в світі роблять Джонсонс. У нас якісь тільки Файзери, що там ще є, просрочено. Ми ставимося до вакцинації негативно і вакцинуватися не будемо. Коли я пішов на вакцинацію і попросив них, дайте мені гарантію, якщо зо мною що-небудь станеться після того, як мене вакцинують, чи я захворію, не зараз, може потом. Но якщо причина вакцинації буде требувати лікування, ви мене вилікуєте? Сказали ні. Ми таких гарантій вам не даємо. Не даєте? Ну і йдіть з вашою вакцинацією. Сам вакцинувався. Іншого шляху немає. Все інше – це розмови в бібліотеці. Хай ті, що критикують вакцинацію, скажуть інший шлях. Я не вакцинувалася. І, ну, мені це не подобається, чесно вам скажу. Відразу, не знаю. З чим це пов'язано? Не знаю, не можу сказати. Просто таке внутрішнє таке відчуття. Не знаю. Кожен рішає для себе, що йому треба, що йому ні. Наша сім'я вирішила, що ми будемо вакцинуватись. Ми це зробили. Хоча в мене є свої відносини до вакцинації. У мене це років 30 з сином були проблеми після цієї прививки. Але таке життя, яке таке життя, і треба це вакцинуватися. Так, ми не вакциновані, бо ми переболіли, перехворіли цей вже. Чи плануєте вакцинуватися? Ну, мабуть, так. А чому вагаєтесь? Коли щось безкоштовно, то вже починаєш задумуватись над цим. Особисто? Я ні. Да, вакцинована. Чому ви не вакцинувалися? Нема бажання. А чому немає бажання? Ну, це ж не принудительно. Звичайно. Чувствую себе хорошо, для чого мені ця вакцина? Надіюсь, що не заболію. До роботи не допускають. Ціле літо я думала, що не потрібно. Але бачу, такі обмеження кругом зробили, що пішла і зробила вакцинацію. Хоча я не розумію, чи правильно, чи ні. Я вважаю, що в принципі наслідки можливі. Наслідки від вакцинації вони будуть менш серйозні, ніж наслідки від того, як я захворію ковідом. Це по-перше. По-друге, людство все-таки винайшло вакцинацію і врятувалося від багатьох хвороб. Тому думати, наприклад, що це щось таке дивне, я думаю, не варто.